Вітаю вас! В ефірі інформаційна служба АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 9 листопада. Сьогодні у випуску. Довіра як запорука ремонту. Завдяки грошам Сумського району вдалося оновити ділянки дороги державного значення. Стенди із фотографіями героїв Радянського Союзу розбили на Алеї Слави у Сумах. Добро єднає. 10 тисяч євро від Ватикану направили на встановлення ліфта для сумських дітей із особливими потребами. Довіра як запорука ремонту доріг. Районна програма паліативної допомоги та відновлення освітлення у населених пунктах. Депутати Сумської райради зібрались на сесійне засідання. 23-ю сесію розпочинають із привітання керівника підприємства «Сумський облавтодор» Сергія Гайдаша та очільника філії «Сумський райавтодор» Петра Семененка із професійним святом. У вересні директор Сумського облавтодору звернувся до керівництва району із проханням виділити кошти на ремонт доріг державного значення Суми-Миропілля та Суми-Лебедин у межах Сумського району. Мовляв, із державного бюджету гроші надійдуть лише наприкінці року і виконати роботи буде неможливо. Натомість дорожники гарантували, на таку ж суму виконують ямковий ремонт решти проблемних ділянок по району. Ті кошти, які ми в листопаді віддамо на автодор, ми їх, на жаль, вже не можемо використати ні на ремонті роботи, ні на інше, так чи ні? А тоді нам вдалося пересмикнути. Але мені, як і вам, було дуже тривожно, а чи витримають вони своє слово? А чи зроблять хоч що-небудь? Бо, думаю, автодор не приїде, а міністр на сесії стояти і кліпати перед кожним з вас. Слава Богу, ми зараз витримаємо слово, проголосувавши, а вони його витримали до цього. Співпрацювати на таких умовах погодилися лише два райони області – Роменський і Сумський. Якщо йти нормативом, то Сумський район у цьому році отримав би 35,7 мільйона гривень. За счет того, що за рахунок того, що ми це зробили з вами спільно, ви нам повірили, ми виконали. Сьогодні Сумський район до кінця року буде робити виконано на 67,8 мільйони, що становить 189 до нормативного розрахунку. Далі депутати затверджують звіт про виконання районного бюджету за 9 місяців року та вносять до кошторису зміни. У проєкті рішення передбачено збільшення доходної частини бюджету за рахунок перевиконання на суму 3,8 мільйонів гривень. В основному кошти спрямовані на ремонт доріг. Ви вже чули це питання, 2 мільйон 850 для передачі служби автомобільних доріг. І основна частина коштів взагалі по проєкту рішення – це перерозподіл уже затверджених асигнувань. Ми проаналізували бюджетні призначення і всі асигнування, які спали за рахунок економії або об'єкти, не будуть виконані до кінця року, провели перерозподіл на загальну суму 4,3 мільйона гривень. Підтримують депутати і районну програму розвитку паліативної допомоги на 2018-2020 роки. Вона стосується, на жаль, тих хворих, які мають такі хронічні та невиліковні хвороби, такі як онкологія та інше. Тому воно в нас, як кажуть, і надається все це, але вирішили область положити це на бумагу і презентувати, як кажуть, прийняти таку програму паліативної допомоги. Тобто вона передбачає в цьому сенсі ліки відповідні, які потрібні, фінансування койко-місця, фінансування харчування, те, що, в принципі, положено сьогодні по закону. Крім того, обранці голосують за внесення змін до районної програми розвитку закладів охорони здоров'я, затверджують програму відновлення вуличного освітлення та районну програму соціального захисту населення. Загалом на сесії райради розглянули понад 60 питань. Тоня Бурзеленко, Євген Сердюк, АТВ. Вночі 8 листопада невідомі розбили у Сумах декілька стендів на Алеї Слави по вулиці Героїв Сумщини. Представники опозиційного блоку говорять, такий акт вандалізму ганьбить будь-яку громадську організацію, політичну партію чи окрему людину. Партійці звернулися до правоохоронних органів, аби встановити порушників. Та запевнили, їх політична сила стане ініціатором відновлення пошкодженого пам'ятного знаку.
Алея Слави на вулиці Героїв Сумщини була зведена всередині 90-х. Щороку тут збираються тисячі городян на традиційну акцію «Пам'ятай ім'я своє». Зі світлинами своїх прадідів сумчани віддають шану всім, хто у роки Другої світової захищав Україну. На Алеї Слави портрети та інформація про 39 героїв Радянського Союзу, чия доля пов'язана з Сумщиною. 8 листопада вночі невідомі пошкодили тут декілька стендів. Ті, хто совершив цей акт вандалізму, це відбувалося вчора, я вважаю, що це настоящі труси. Якщо вони думають і вважають, що совершили якийсь такий героїчний, в кавичках, подвиг, то вони глибоко ошибаються, і це їх не красить, і не красить ні любую общественну або політичну організацію. Ніхто не давав права розрішати те, що зв'язано з героями-освободителями. Зруйнувати пам'ять про людей, які принесли мир нашій країні більше 70 років тому в такий спосіб, неможливо, вважає депутат обласної ради. А виконавцям акту вандалізму політик радить воювати не з бюстами та фотографіями, а з ворогами на фронті. Моє особисте убеждення – це відголоски націоналізму, який процвітає в нашій країні, який поширює фашизм, зігавання і надругательство над пам'яттю наших дідів. Представники опозиційного блоку звернулися до правоохоронних органів, аби ті встановили, хто здійснив руйнування. Самі ж партійці обіцяють, їх політична сила ініціює та профінансує відновлення стендів героїв на Алеї Слави. Ольга Галицька, Руслан Павлов, АТВ. €10 000 сумським дітям від ватиканського дипломата. Гроші від одного з кардиналів Святого Престолу цими днями прийшли на рахунок благодійної громадської організації «Добро єднає». Благодійний фонд створили при Сумському НВК номер 16 для проєкту «Мрії» – зведення спеціального підйомника для дітей із обмеженими можливостями. Фасад Сумського НВК номер 16, який поєднує і школу, і дитячий садок району вулиці Добровільної, пишається новим виглядом. Заклад збудований ще в 1964 році, утеплений і милує око яскравими барвами. А в цій частині на початку жовтня розпочались нові будівельні роботи. Тут має з'явитись ліфт для особливих дітей, які навчаються у цій школі. Будівництво розпочалося 10 жовтня. Позаду мене ви бачите продукцію компанії «Федорченка» та заводу «Керемея». Саме ці два підприємства погодилися безкоштовно надати будівельні матеріали для будівництва шахти ліфту. Тому ми вдячні керівництву цих підприємств, пану Федорченка і пану Телющенка, за те, що вони тримають своє слово, пообіцяли, зробили. Підйомник для школи – це найголовніший із кількох проєктів депутата на окрузі Дмитра Наталухи та керівника групи компанії «Технологія» Володимира Зайця. 18 травня вони спільно оголосили про публічний збір коштів для облаштування ліфта у триповерховому приміщенні Сумського НВК номер 16, аби діти з особливими потребами змогли навчатись поряд з однолітками у новій українській школі рівних можливостей. «Технологія» одразу ж внесла на рахунок перших 250 тисяч гривень. Місто повинно зібрати кошти. Люди, громадяни, бізнес – всі повинні зібрати кошти. Тому що класна справа. До доброчинної акції приєднались ряд сумських промисловців і підприємців. Однак потрібних для здійснення проєкту «Мрії» 2 143 000 гривень не було аж до цього моменту. Добро єднає. Ми знаємо, де знаходиться Ватикан – резиденція Папи Римського, глави Римо-католицької церкви. Але дивовижно, що у Ватикані дізнались, що в далекій Україні є місто Суми, а в цьому місті є НВК номер 16. Бо саме для НВК номер 16 у місті Суми днями з Ватикану надійшло €10 000. Вручення сертифіката із сумою благодійного внеску від одного з кардиналів Святого Престолу – мить хвилююча. Гроші вже у нас на рахунках, тому ми були, я як голова громадської організації, наглядова рада і всі взагалі, це дуже така була несподівана звістка для нас. Ми дуже-дуже задоволені і дуже вдячні. Це кадри двохрічної давнини – зустріч української делегації з ватиканським дипломатом кардиналом Крешенціо Сепе. Ще тоді представники Сумщини звернулись до його високопреосвященства із проханням про благодійність. А цьогоріч розповіли йому про сумський проєкт. Ще в далекому 2016 році ми з паном Зоцем Войцехом Стасевичем, настоятелем храму Пресвятої Діви Марії в місті Суми Римо-католицького, ми були з офіційним візитом у кардинала Крешенціо Сепе в місті Неаполь. Ще тоді ми йому озвучили про те, що ми приймаємо участь в благодійних проєктах і попросили у нього по можливості долучатися. Ми звернулися до кардинала, описали проєкт, описали проблему і звернулися з проханням допомогти. І кардинал прийняв рішення
прийняв рішення допомогти цьому проєкту саме в тій сумі, десь в розмірі 10 тисяч євро. Підйомник для сумського НВК номер 16 ще в дорозі. Однак ініціатори благодійного проєкту певні, всі, хто сердечно підтримав ідею допомогти дітям, зберуться на його урочисте відкриття. Реверендісімо, високошановний кардинал Сеппе, ми хочемо всі разом подякувати вам за ваше велике, добре серце. І ми чекаємо з нетерпінням на зустріч з вами в нашому місті Суми. Тетяна Полозова, Руслан Павлов, АТВ. Прикута до батареї. 22-річна жителька Конотопа близько тижня була ув'язнена власною матір'ю. Причиною гніву родички стало звільнення доньки із роботи та взятий нею кредит. Про те, що майже тиждень була прикута до батареї, дівчина повідомила в поліцію сама. Правоохоронцям розповіла, у квартирі її ув'язнила рідна мати і дядько. А звільнилась вона самотужки за допомогою манікюрних ножиців. Мати на ніч занесла вже була залізний ціпок, ті, що прив'язують собак, і прикрутила мене на цей ціпок. До руки вона прикрутила не замком, так як я була сьогодні прикручена, а звичайною проволокою. Все відбувалося на очах 9-річної сестри потерпілої та її 4-річного сина. Заносилась їжа їй туди, до кімнати, де це все відбувалося. І природні потреби вона справляла на пластмасове відро, яке також поставила там її мати біля ліжка. 43-річна мати у скоєному зізналася. Переконує, хотіла перевиховати доньку. Для того, щоб держати дочку від наркотиків і від очередних кредитів. Матері та дядьку дівчини оголосили про підозру у незаконному позбавленні волі. Санкція статті передбачає до 5 років ув'язнення. За матеріалами обласного управління Нацполіції АТВ. Сторіччя незалежності. Напередодні свята Республіки Польщі у Сумах вшанували солдат і офіцерів Народного війська Польського, які загинули у 1944 році, захищаючи Сумщину від загарбника. Національне свято Незалежності Польщі відзначається щорічно 11 листопада та припадає на день завершення Першої світової війни. В знак пошани і подяки за підтримку українців у Сумах поклали квіти до пам'ятника польським солдатам, які загинули в роки Другої світової. Ми сьогодні маємо на місці Сумах досить такі подарунки, які ми подарували польському народу. Це вулиця Івана Павла ІІ, це вулиця Люблінська, це сквер, який започаткований на Петропавлівській. Це наше відношення до польського народу, який нас чомусь навчає, у чомусь допомагає. І ми знаємо, які були у нас стосунки і 20, і 30 років тому. Енергополь ми пам'ятаємо. Ми пам'ятаємо, чому створена тут діаспора. У нас працює сьогодні костьол, який об'єднує дуже багато прихожан. Тому я рахую, що побажати Польщі процвітання і розвитку – це наш обов'язок. Ікони 17-20 століть – портрети, декоративно-ужиткове мистецтво. У Сумському художньому музеї у рамках семінару «Актуальні питання збереження мистецьких цінностей» презентували виставку відреставрованих шедеврів, які зберігають у музейних фондах. Науково-практичний семінар вперше на базі обласного художнього музею збирає представників 16 державних музеїв Сумщини, аби обговорити питання збереження мистецьких творів, які втратили експозиційний вигляд. Бо наші заклади по температурно-вологісному режиму, по біологічному режиму, вони не зовсім відповідають. Тому я хотілася привернути увагу всіх причетних до нормальних будівель, до опалення. Особливо хворіють твори мистецтва з органічних матеріалів. Це полотно, папір, дерево і, звісно, вони дуже всі ці негативні впливи шкодять для збереження культурних цінностей. А це наша спадщина, про яку ми повинні дбати. Це музейний фонд України. В рамках заходу у виставковому залі представлено понад 50 унікальних творів іконопису 17-20 століть, живопису та декоративно-ужиткового мистецтва, які мали значні пошкодження, але отримали нове життя завдяки майстрам реставраційного центру Києва та його харківської філії.
Реставратори, ви бачите, практично в усіх галузях працюють. Це і твори з фарфору, це і метал, це і полотна, художні твори, це і іконопис. Саме важливо – це зберегти аутентичність, не привносити нічого зайвого, нічого не придумувати. То, на мою думку, це дуже, дуже роботи, дуже актуальні і дуже вишукані. Влада Миколаївна на Сумщині – єдиний реставратор виробів з кераміки та скла. Понад 20 років працює в художньому музеї. Говорить, праця копітка та потребує неабиякого терпіння. Доводиться працювати з матеріалами, які шкідливі для здоров'я, все для того, аби зберегти експозицію. То, що представлено тут на вітрині, це рожевий сервіз, це робота не одного року. Цей сервіз був і в пожежі під час вітчизняної війни. Ось ви бачите на фото дуже темні такі сажеві напилення. Їх дуже довго, це тривалий час, щоб зняти ці напилення. Якщо ми подивимось на цей чайник, він був у нас розбитий дуже багато років. А якщо такий експонат лежить розбитий, він деформується. І під час його реставрації дуже важко зібрати ці частинки, вони погано з'єднуються. Тобто це вся робота, яка потребує терпіння і великого часу. І також умов. Свої надбання презентує обласний краєзнавчий музей. На виставці представлені експонати козацької доби, скарб бронзових серпів 13 століття та побутові речі старшини. Нам дуже приємно, що ми можемо сьогодні презентувати і деякі своїх музейних предметів на цій виставці, бо саме в художньому музеї є величезний багаторічний національний досвід реставрації і творення музейних скарбів, шедеврів. Наш музей порівняно недавно долучився до цієї справи. У нас є теж здобутки, є результати, які ви сьогодні зможете побачити на цій виставці. І я впевнений, що дуже знаково вона також з огляду на те, що в Україні відзначається рік охорони збереження культурної спадщини. Ми записуємо цю виставку, ці відроджені шедеври в наш актив. І сподіваємося, що це все буде продовжуватися і надалі. Така робота є запорукою збереження мистецьких скарбів, якими багата Сумщина. Це надзвичайні люди. У мене також є досвід роботи в музеї. І надзвичайність їх полягає в тому, що вони бережуть не лише багатовікову історію нашого краю. Вони настільки люблять, вивчають і плекають цю любов у кожному предметі, у кожній своїй виставці. Ну, це настільки кропітлива і потрібна щоденна робота, тому я бажаю вам величезних успіхів у цій у продовженні музейної справи Сумщини. Марина Карпенко, Євген Сердюк, АТВ. Невже? Так про свій 70-річний ювілей жартома говорить сумський письменник Григорій Єлишевич. Автор 10 збірок не лише гумористичних, а й ліричних творів, цьогоріч був удостоєний подяки міського голови. Нагрудну відзнаку вручили під час творчого вечора у Центральній міській бібліотеці. Майже 1000 гуморесок, 10 книжок, близько сотні пісень – це творчий доробок сумського письменника і поета Григорія Єлишевича, якому 6 листопада виповнилося 70. Сам ювіляр говорить, скільки себе пам'ятав, завжди писав. Проте своє становлення як письменника датує 74-м роком. Це коли вже я друкувався в обласних газетах, в Перці і так далі. Професійний творчий шлях почався, коли мені вже було під 30, скажімо так. От. І якось я ніколи не думав, що стану письменником, що буду писати там більше гуморески, а потім і не тільки гуморески. От. Але якось воно так вийшло. От. І я щасливий з того, що, видно, доля мене завела туди, куди повинна була завести. На зустріч з нагоди 70-річчя автора до Центральної міської бібліотеки завітало чимало вдячних поціновувачів творчості. Тому що читаємо і знаємо, і набираємось позитиву. Знаємо з дитинства, ще в школі, я пам'ятаю, вивчали в 9 класі, пам'ятаю ці його гумориски. І я думаю, кожен в Сумах, кожен знає. Дуже подобається. Пише так, як воно є в житті все. Свою першу гумореску він присвятив сусідові. Спостережливість, природні почуття гумору, говорить письменник, дозволяє вчасно зафіксувати момент, а головне – подарувати радість іншим. Гумор з сьогоднішньої моєї дзвіниці – це в першу чергу радість для інших людей.
Тому що він не тільки радість усміхнутися, радість, як кажуть, відпочити, але ще, ну, у мене такий гумор, принаймні, що трохи є про що й подумати. От такий у мене гумор, от той же гумористичний літопис, моя книжка, яка я вважаю книгою своє життя. Про свій вік автор теж говорить з гумором, років не відчуває і готовий активно працювати далі. У мене щотижневику, коли я записую скрізь якісь дати своїх знайомих, друзів і так далі, якісь професійні свята, то на день 6 листопада у мене стоїть слово «невже». Я щасливий з того, що я є, я щасливий з того, що я можу багато робити і сьогодні, я щасливий з того, що саме сьогодні, коли ми проводимо то цей творчий вечір у міській бібліотеці імені Шевченка, в центральній, от, що я можу щось дати людям. Таким був і залишається девіз його творчого життя, яке певен Григорій Львович і в майбутньому буде плідним. Ольга Галицька, Андрій Чишенко, АТВ. Ярмарок, благодійна акція, творчий фестиваль, конкурс страв із картоплі, футбольний турнір та безпрограшна лотерея. У Недрогайлові відзначили Дмитрів день. Для місцевих це храмове свято та день селища. Деталі у сюжеті. Різноманіття товарів, народні гуляння, конкурси і концерт. У Недрігайлові відзначають Дмитрів день. Це свято, воно в нас вже започатковано дуже-дуже давно. Його відродили на цьому святі. Ярмарка, фестиваль пісенної творчості, виставка декоративно-ужиткового мистецтва, умільці, животноводство, продаж різних товарів, свято і веселості. А ще унікальні пісні. Мені гарні чорноброві, ніяк не везе. День святого Дмитра для Недрігайлова – храмове свято. До 2007 року його масштабно відзначали, проводили ярмарок. Останні 10 років ця традиція забулася. На численні звернення жителів селища влада вирішила відновити святкування. Виставка, продаж в дитячому садочку, дітки свою продукцію будуть реалізувати для потреб діток, також малесеньких онкохворих. Тобто всі кошти, які будуть зібрані, підуть на цю потребу. Буде велика концертна програма, буде виставка, продаж, запрошені підприємці не лише нашої області. Є сьогодні у нас Прилуки, є Західна Україна. Місцеві задоволені. Люди хоч погуляють та зі світлом перед зимою, все. Хоч чарочку випить, хоч шашлик поїсти. Так. Ну, хорош, дуже хорошо. Святкування розпочинають із привітань. Найстаршому Дмитру Недрігайлівського району 93 роки. Найменшому сьогодні виповнюється 2. У нього сьогодні день народження. Якраз його звати Дмитром. Ми так назвали його на Дмитра. Ну, тому нас і назвали, ми самі менші. Ініціативу Недрігайлівської громади повернути святкування підтримала районна та обласна влада. Бажаю, щоб люди відпочили, а шкода, що дівчата, ті, що не засватані, тепер не можуть до заміжа потрапити. Але це переходяще, пройде після, все повернеться. Бажаю всім здоров'я, гумору, гарного настрою, злагоди в родинах, ну і, звичайно, щоб закінчилась війна. Як для туризму це дуже важливо, бо людина, яка приїжджає на Сумщину або доїжджає до Сумщини, повинна вже бачити, що у нас є цікаві моменти, які можна потрогати, побачити. Є у нас класні історичні місця, є добрі люди, гостинні люди, є місця, де можна відпочити і смачно поїсти. Тому молодці. У самому центрі селища розгорнули виставку декоративно-ужиткового мистецтва, а ярмарок вражає різноманіттям товарів. Крам до Недрігайлова звезли з усієї України. Все дуже красиве, все таке цікаве, що треба все дивитися детально. Ставить велосипед і підходить, і дивиться, і щупать. Все дуже гарне. Свято дуже хороше. Купили чаю, блинці, все таке, як должно бути. Праздничне настроєння всіх, всього народу. На ярмарку можна знайти все. Одяг, взуття, товари для побуту, смаколики. Пан Микола щедро пригощає гостей ярмарку медовим вином. Напій виготовляє сам. Це абсолютно натуральні напої, древні, як Божий світ, але не заслужено забуті. Мед, вода і ягода. Увесь секрет, розповідає пан Микола. Місцеві говорять, смакує. Ага.
вас медіа і вам. І я, мабуть. Ну як вкусно? Добре. Чудовий смак, справжній український. Ярмаркують і в дитячому садочку. Там п'ятий рік поспіль проводять благодійну акцію «На зустріч мрії». Зібрані кошти передадуть онкохворим дітям. Ми стараємося допомогти тим дітям, які є в нашій громаді. У минулому році ми допомогли також онкохворій дитині на придбання препаратів. Це були кошти, хай вони були не дуже великі, але вдячність батьків заслуговує на це. П'ятирічний Тимофій продає солодощі, які спекла мама. Ми продали кекси, продали за мандансами ще одні кекси і все. Святкування не обходиться без спортивних заходів. На місцевому стадіоні за футбольний кубок району змагаються ветеранські команди Недригайлова та Коровинців. Усі бажаючі можуть взяти участь у безпрограшній лотереї. Головний приз – мультиварка. Поки триває розіграш, 10 жіночих команд змагаються за титул найсмачнішої і креативної страви з картоплі. На завершення жителів та гостей району частують козацьким кулішем. Тетяна Остєпан, Володимир Спасьонов, АТВ. А на цю годину у мене все. Наші новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі для вас корисна та цікава інформація. До зустрічі на АТВ.